Матка штучного запліднення, Тройзик 1075, карніка Тройзик 1075, запліднена трутнем, карніка австрійка Карла Пернера. Трутінь від матки його також. От така от у мене маточка, іошка. Плотно засіяла всю рамку. Тобто тут можна подивитися на неї, на її роботу. Засіяла всю рамочку плотненько, яйця. Оце трутні вже починають літати, тому що на влітку стоїть рішоточка. Ізолятор Міленіна. Все засіяно, тобто вся рамочка плотненько засіяна. Почали печатати ровненький розплод. Від нашої маточки і ошки. От наша красавиця. Карніка Тройзик 1075. Крило підрізано в неї. Її, видно, хорошо відшліфували, метку стерли. Запліднював її наш місцевий оператор штучного запліднення Віталій. Якщо вас цікавлять контакти, напишіть мені, будь ласка, під відео, я вам надішлю контакти. Дуже якісна робота. Ну, тобто перший раз ми їздили, невдало я підсаджував маток. Другий раз ми поїхали із трьох моїх маток, які він запліднив моїм трутнями, і трутнями мого колеги, і його маток. В общем, три в мене сіють зараз. От я вже дві зняв на відео. Ще в мене бакфаст, запліднений бакфаст. B21 на B21. Також сіяла, от я зараз буду її знімати наступну по черзі. А це в нас Тройзик 1075. Ця лінія вже перевірена в Україні, вже 3 роки вона у мого колеги. По його словам, найкращі бджоли, яких він тримав за декілька десятиліть його стажу. Це вже 3 роки, і вже матка в нього, ну, вже підходить срок, і ми вивели, він вивів ніплодок, і ми з'їздили, зробили його, щоб продовжити вік цінним маткам, цінній лінії. Тройзик 1075, запліднена трутнем карніка австрійка Карла Пернера. Австрійка Пернера дуже миролюбна. Ну, на моїй пасіці одна з лідерів по продуктивності і миролюбі. Дуже класна бджола. Я сподіваюся, що це буде дуже якісна маточка. Іошка, від якої я буду виводити неплідних маток і плідних маток. Карніка Тройзик 1075. От уже феромони вона повним ходом виділяє. Рамка засіяна, пчолки її обслуговують. В принципі, можна вже знімати ізолятор Міленіна з літка. Вже рамку вона засіяла. Но зараз 20 число серпня. Вон, там от ізолятор Міленіна у нас стоїть на літку. Трутні біля нього там валялись. Ну, 20 серпня я не хочу, в принципі, так як сам ізолятор Міленіна допоміжний захід від воровок. То хай буде. Хай собі ще постоїть поки що. А сюди треба, ось такий відводочок, і сюди треба рамочку печатного розплоду на виході, щоб їх підсилити. Мені зараз треба знайти 4 рамки розплоду на виході, щоб підсилити іошок. Останню партію. Карніка Тройзик 1075, матка іо, матка штучного запліднення.